На Тернопільщині розробили генератори-утилізатори. Як вони працюють, будемо говорити із доктором технічних наук Валерієм Федорейком. Вітаю вас. Доброго дня. Тож розкажіть, будь ласка, більше, як були розроблені ці генератори і як вони вже застосовуються? В Україні вже давно було на теоретичному рівні доказано, що в альтернативному сегменті ігнорується такий важливий елемент, як біовідходи. Так? От Україна щорічно видає на гора, як кажуть, близько 20-27 мільйонів тонн біологічних відходів. Це в еквіваленті по природньому газу десь 10-15 мільярдів кубів. Це якраз той об'єм, який Україна постійно закупляла. І от 5 років назад в нас вдався черговий експеримент, ми навчилися утилізовувати їх і отримати дешеву енергію. Значить, появилися перші утилізатори, генератори потужністю 2 МВт. І ми пішли шляхом їх адаптації в найенергоємніший такий процес – в АПК сушіння зерна. Тому що там витрачає Україна десятки, сотні мільйонів кубів газу. Перші експерименти показали, що воно має право на існування. Потім ми розробили систему організації підготовки самого біопалива, логістику, систему дозування, систему управління. І на сьогоднішній день ми маємо проекти, які працюють, успішно працюють, заробляють на Україну гроші, видаляють природний газ, який можна використати в інших галузях. І це комплекси, які повністю автоматизовані, вони адаптовані до різних видів палива. І ми на сьогоднішній день готуємо проекти для так званого серійного виробництва. І з Харківським інститутом проблем машинобудування, з Дніпровською політехнікою, делегації яких були на днях в Тернополі, ми подаємо для Євросоюзу проект, для того, щоб Європа відчула, що Україна може запропонувати дієвий альтернативний проект в галузі енергетики, біоенергетики, чистої енергетики, зеленої енергетики. Ми зараз стоїмо біля теплогенератора, яка має потужність порядка 2,5 МВт. 2,5 МВт – це 300 кубів газу в годину. Таких в нас тут є три теплогенератори, які всього-навсього споживають замість 1000 метрів кубічних. 3 тонни полови. Ці система повністю автоматизована. Вона потребує мінімальної людського втручання, бо сушіння зерна є надвідповідальним. Воно має бути в межах похитки 0,5%. Це підприємство працює завдяки утилізації біовідходів 8 років. Зерносушарки під'єднані до теплогенераторів. Директор підприємства Іван Іскерський каже, цього року повністю замінили природний газ. Замість нього спалюють полову. Тобто за сезон, якщо одна сушка в годину брала десь порядка 300-350 метрів кубічних газу, а візьмемо 5 сушок, це 1500, а вдома ми уявляємо, скільки це газу. Головний інженер підприємства Володимир Кокітко показує, як працює теплогенератор. Головний механік запускає управління теплогенератором, виставляється температура, яка нам потрібна для виходу. Ми знаходимося біля теплогенератора потужністю 2,5 МВт. Це в нас великий бункер, в якому розміщені змішувачі, які не дають можливості заляганню цього продукту, який ми спалюємо. Можемо наблюдати, як конвеєрна стрічка транспортує паливо до розподільчого бункера. Ми зараз можемо глянути, як проходить саме горіння в котлі. А ось це паливо для генераторів. За добу спалюють від 3 до 5 вантажівок полови, розповідає Володимир Кокітко. Тут є елеваторні відходи різного типу. Тут є як соняшникові, соєві, кукурудзяні, пшеничні, ячмінні. Найкращі елеваторні відходи – це є соняшникові і ріпакові. Вони саме більше мають калорійність за рахунок того, що з олійних культур. Систему управління зерносушарками розробили працівники Тернопільського педуніверситету. Один із розробників – кандидат технічних наук Микола Рутило. Ось це деталі найновішого теплогенератора. Його потужність 6 МВт. Цей генератор даватиме тепло для найпотужнішої на сьогодні сушарки, розповідає Володимир Кокітко.
Зараз генератори-утилізатори дають тепло. Далі науковці хочуть виробляти ще й дешеву електричну енергію, розповідає професор Дніпровської політехніки Олександр Бешта. Я електрик по спеціальності, то я хотів би використати цю технологію для генерації електричної енергії. Для цього планують сконструювати повітряну турбіну. Над такими розробками вже працюють у Харкові, розповідає директор Інституту проблем машинобудування Національної академії наук Андрій Русанов. У нас є розробки в нашому інституті, і вони в деякій мірі є ноу-хау, завдяки чому ми можемо дуже економічно розробити надбудову на все це, яка буде давати ще електроенергію. Вони зараз застосовуються в системах сушіння зерна. Найближчим часом ми готові запропонувати це для випалювання цегли. Дніпряни запропонували для виплавки металу, навіть такі для вироблення електричної енергії дешевої, яка буде там в 2-3-4 рази дешевша, ніж традиційна генерація. Це теж дуже актуально і для Європи, і для нашої держави. Наскільки масове зараз є застосування? Наші генератори пройшли повний цикл випробування, вони готові до серійного виробництва. На сьогоднішній день експлуатується в районі 10 генераторів. Так? Але ми маємо лінійку, це 2 мегаватти, 3 мегаватти. Зараз ми монтуємо генератор на 6 мегаватт. І ми хочемо повністю закрити технологічні процеси в галузі АПК сушіння зерна. Далі ми будемо пропонувати інші генератори-утилізатори, які будуть на іншому виді палива працювати, на тому виді палива, яких дуже багато в Україні, і ми на це звертаємо увагу. А собівартість виготовлення такого генератора, вона є висока? По цінах, які існували півроку назад, генератор 3-мегаваттний, він коштував десь, в залежності від комплектації, 3-4 мільйони. Гривень. Це повністю український продукт, все абсолютно, крім контролера. Але що хочу сказати, що генератор окуплюється за 1,5-2 місяці. Такого в техніці практично не буває, так? Так що та людина, те підприємство, яке закупляє цю технологію, вона вже на третій місяць, на четвертий має технічне рішення, яке працює на прибуток цього підприємства. А є інвестори для реалізації? Так, звичайно, ми заробляємо гроші на наших полігонах і інвестуємо. Дуже надіємося, що Європейський Союз дослухається і наші деякі напрацювання будуть проінвестовані. Тому що ми виграли конкурс Кабінету міністрів в цьому році, але в зв'язку з воєнними діями це фінансування було призупинено. Тому ми все робимо за свій рахунок. Тобто завдяки цим генераторам ми можемо ставати все більш і більш енергетично незалежними? Абсолютно правильно. Значить, Україна, я декларую, і зараз нагадую, що вона енергетично абсолютно самодостатня держава. Якщо ми впровадимо свої технології, ні про яке закуплення природного газу ззовні можна забути, так? Якщо інші ми сегменти піднімемо, це вже на 100%, що Україна самодостатня в цьому сегменті, так? Ми готові направити свої зусилля на генерацію електроенергії. І є така теорія, як енергетик, хочу сказати, чим більше генеруючих точок, тим стійкіша енергосистема країни. Не опори на великі генеруючі сегменти, а на чим більше генераторів, будемо казати, це канадці вже доказали, вони це експлуатують після серії аварій на їхніх електромережах, що чим більше генеруючих точок, це називається розподілена енергетика. Якщо буде в районі там 3-4 точки генеруючі, то цей район вже не залежить від того, що робиться на Хмельницькій чи там на Рівненській атомній станції, так? Вони самі самодостатні. Плюс сонячна енергія електрична, да? А теплова енергія, вона якраз от якраз той напрямок, на який ми працюємо. Що потрібно для того, щоб таких генераторів було більше, і щоб і область, і країна були енергетично незалежними? Потрібна моральна підтримка розробників, конструкторів, людей, які працюють. Ми абсолютно самодостатні. Звичайно, якщо є потреба в державній політиці,
А я вже так чую, що «Нафтогаз» підключається, хоче біоелектростанції будувати, ТЕЦ в Львові, в Житомирі. Ми це все пропрацювали, 5 років дали змогу нам повністю, будемо говорити, відпрацювати технологію, яку ми готові запропонувати. Були в нас депутати Верховної Ради, були представники Національної академії наук. Ми будемо подальшому співпрацювати, щоб реалізувати свої проекти на території всієї України. Хоча вони вже працюють на Київщині, на Чернігівщині, і головне – нашу Тернопільщину хватити. А в теперішніх умовах, в цих загрозах, які ми маємо, чи можна на це опертися якимось чином? Зараз почнеться збір кукурудзи, так? А це саме такий продукт, який вимагає уваги, це експортний продукт, його треба сушити, так? Це, уявіть собі, це сотні мільйонів кубів газу піде. Якщо ми цей газ витіснемо, значить ми можемо цей перенаправити на генерацію електричної енергії, на, будемо говорити, на побутові якісь речі, теплокомуненерго. Ну, що нас постійно кажуть, давай будемо там лікарню опалювати, там якусь школу. Ну, не ставиться питання, що все треба охватити. Треба витіснити природний газ там, де він, будемо говорити, недоцільно його використовувати, так? І дорого, і недоцільно. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із доктором технічних наук Валерієм Федорейком.